Всем привет! Мы пришли на одну очень важную встречу. Я вам подскажу, с кем. Я и Сара, клёва пара. Вы догадались, с кем у нас встреча? Сегодня Дидио в Кривом Роге. Добрий день, Кривий Ріг! Мене називали завжди Дідзьо, неправильно нагляд ставили, потім називали Дзідо. Але я думаю, що ви вже точно запам'ятали, що Дідзьо правильно, так? Ви знаєте, як в паспорті звати Дідзьо? Михайло Хома, правильна відповідь. Мене звати Михайло Хома, всі кличуть Дідзьо. Можеш спробувати навіть бороду. Якщо вона справжня... Давай! Жаба! Іди сюди! Була така ситуація, коли от Дідзьо, ми вже от співаємо, відомі, і тут Кузьма каже, слухай, коротше, не піде воно в Києві не канає, що по клубах знімай ту бороду, будеш секшо-бойс. І я дуже люблю Дідзьо. До купи Михайло Хома і Дідзьо, то дуже сильна сила. Сам по собі, той чи той слабаки. Всередині я дуже спокійний і романтичний, і ліричний. Але, коли просинається Дідзьо, я стою веселий, такий, як вам треба. І піднімаю, бо моє завдання — піднімати вам настрій. Щоб ви слухали мої пісні, щоб вам стало веселіше жити. Щоб забрати всю депресію, викинути її в мусорне відро. І все. Я не люблю ображати людей просто так, але хамити нікому не дозволю. В сторону України. Я дуже люблю Україну. Я вже не перше даю концерти в Кривому Розі. Я вважаю, що Кривий Ріг — то є наше місто. Моє. Я його люблю. Я пишу пісні тільки в собі, всередині. Я так закриваюся. І вони пишуться завжди або над ранком, дуже, або десь, коли ми зранку їдемо. Вони на заправці пишуться. Так, вони пишуться, коли хот-дог їш. Вони пишуться, коли ти стаєш десь в лісі, або дивишся, або просто в тишині, коли сам мовчиш, а всі говорять. Ну дивись, якщо мені даш зараз ручку або олівець, я все змалюю. Я малюю карикатуру людей. Але нікому того не показую, так. Можна мені здесь? А ну, потримай. Це для кого? Це для меня. Сильніше, можна? Самое интересное место, где вы оставляли свой автограф. А, ну, я можу намалювати. Это та карикатура, которую вы никому не показываете, да? Это відповідь на моє Цьомаю. Ну що, наша встреча з Дідзьо состоялась перший раз, но я уверена, що эта встреча не последняя. Почему, я сейчас вам покажу. Вот футболка, которая разрисована лично Дідзьо. И она что дает? Что основание мне? О чем думать? О том, что мы еще встретимся. До встречи! Ему голову поломали. С кем-то он уже встречался сегодня до меня. С кем?